Розпочинається другий етап запливу Сергія Кірчика на дистанції 4 кілометри в місті Житомирі, річка Теперів. Зараз ми бачимо підготовку спортсмена. На маленькому плату сквозь бурі, дощ і грози взяв тільки сни, грьози і дитську мечту. Я тихо впливу, ліж в дом пронікнет полнач, що брів момін наповнить мир, в котором я живу. Ну і пусть будет нелегким мой путь, тянут ко дну боль и грусть, прежних ошибок грусть. Но мой плод свит из песен и слов. Сергій дуже полюбляє, коли його знімають. Взагалі Сергій універсальний солдат. Я не от тех беру. Ще називають Чука з Кременчука. Так. Беди мені пророчить. Фінішна пряма запливу Сергія Кірчика на дистанції 4 кілометри. Нагадаю, це лише перший етап. Смотри прям в бак идёт. Бак, бак! Yeah.